шановні колеги, дозвольте мені представити далі доповідь про лікування серцевої недостатності. І так, боротьба титанів або все про лікування хронічної серцевої недостатності. Ну, звичайно, все ми не зможемо з вами зараз обговорювати, але все ж таки кое-що є. Ну, казати про те, що серцева недостатність, вона п'ятирічна виживальність у хворих серцевої недостатності, я би так не казала. На мій погляд, якщо є дуже прихильність до лікування, якщо є комплаєнс, якщо є взаєморозуміння пацієнта з лікарем, то, повірте, може жити хворий серцевою недостатністю довго і щасливо. Чому? Тому що сьогодні така вже багата фармакологія і стільки вже нових ліків, що ми можемо допомогти нашим хворим, але дуже важливо, щоб була прихильність до лікування, дуже важливо, щоб було обов'язково, щоб було у хворого родичі, які будуть допомагати йому, тому що ми бачимо з вами, що часто відбувається у таких хворих, і навіть у таких хворих відбуваються запаморочення, когнітивна дисфункція може бути, тому це дуже важливо, щоб йому хтось допомагав, тоді він зможе жити. Ми бачимо з вами, що порівняння навіть з онкологією у хворих серцевою недостатністю, наприклад, також відбувається, що виживальність не така вже велика. І найважливіше, що після кожної гострої декомпенсації внаслідок серцевої недостатності відбувається погіршення функцій серця, відбувається хронічний спад. Було проведено багато ключових клінічних досліджень нових препаратів для лікування серцевої недостатності. Ми бачимо з вами, як вони представлені, і багато які змінювалися, шукали пошук цих досліджень. Але таку революцію, я би сказала, революцію зробили дослідження Paradigm Heart Failure. І що ж це за дослідження? Це дослідження, коли вперше з'явилося для лікування наших хворих блокатор міприлізіна, сакубітрил з валсартана. І ми бачимо з вами, що цей препарат під назвою Юперіо, тому що на нашій території є тільки препарат під назвою Юперіо, сакубітрил з валсартаном, це зниження серцево-судинного ризику і госпіталізація внаслідок серцевої недостатності знизилось на 20%. Зниження серцево-судинного ризику на 20%. Зниження ризику першої госпіталізації внаслідок серцевої недостатності на 21%. Зниження загальної смертності на 16%. І це дуже добре. Це дуже-дуже така, кожен п'ятий виживав з наших хворих серцевої недостатності, який почав приймати препарат Юперіо. Серце є ендокринним органом, що вивільняє натріотичний пептид у відповідь на механічне розтягування. У відповідь на механічне розтягнення кардіоміоцити вивільняють натріотичний пептид. Натріотичний пептид є потенційно корисними речовинами при серцевій недостатності, тому що їх вивільнення призводить до компенсаторних ефектів до серцевої недостатності. Біодеградуюча субстанція, яка руйнується неприлізіном, натріотичний пептид, і посилити ефект натріотичного пептиду можна за рахунок призначення на прилизин. Дозвольте представити два клінічних випадки. Пацієнту 45 років. Звичайні скарги після гострого інфаркту міокарда. На жаль, пацієнт трошки злоупотребляв алкоголем. На жаль, пацієнт творча людина. І відбулося стентування у цього пацієнта, але все ж таки слабкість, ангінозної болі немає, але задишка. Тому погано себе відчуває.
Що ми маємо? Статус presence. Ми маємо ще трошки підвищений, ну, може, для чоловіка нормальний об'єм талії, індекс маси тіла 30, ЧСЕ-78, тиск нормальний, серцедіяльність ритмічна, то не приглушений, але є пастозність голені. Що ми маємо? Біохімічні дані. А біохімічні дані, ну, по-перше, найбільш важливий для хворого серцевою недостатністю – це натріолітичний BNP або ProBNP. І ось треба, щоб ми з вами все ж таки коригували лікування хворого серцевою недостатністю за допомогою контроля ProBNP. І у цього хворого, на жаль, був підвищений ProBNP. Ну, крім того, чому підвищений? Тому що фракція викиду в нього була 35%. Нормальний тиск, артеріальний тиск, нормальна глюкоза, глікований гемоглобін, дислепідемія так у нього була якраз, швидкість клубочкової фільтрації нормальна, креатинін нормальний. Але ось якраз маркер серцевої недостатності, маркерний серцевої недостатності ProBNP. Які показання до призначення цього маркеру? Коли? Це діагностика серцевої недостатності на ранніх доклінічних стадіях. Ну, дуже важливо навіть для хворих, які ми не бачимо з вами SN1. SN1 – задишка. Але як довести, що в цього хворого, навіть якщо тільки є задишка, в нього є вже серцева недостатність? І це ми можемо зробити за допомогою ProBNP. Навіть на ранніх стадіях. Крім того, оцінка ступеня тяжкості серцевої недостатності, оцінка ефективності проводимої терапії ми можемо робити за допомогою ProBNP. Диференційна діагностика між серцевими і легеневими захворюваннями – задишка. Чи це серцева задишка, чи це легенева задишка. Диспансеризація пацієнта з високим ризиком несприятливого результату. Таким чином, за допомогою компанії Синеве ми можемо з вами визначати ProBNP. І якраз для нашого хворого ми бачимо з вами норма 45-54, як йому є його вік, норма до 121. Але в нашого хворого ми бачимо з вами 200 піліграм на мілілітр підвищення. Крім того, обов'язково для таких хворих серцевою недостатністю, хворих після інфаркту міокарда, ми маємо визначати креатинін. Це також показник важливий для хворого серцевою недостатністю, маркер для оцінки функції нирок. І у чоловіків 62-106, у нашого хворого 98. І тому ж швидкість клубочкової фільтрації в нього нормальна. І дякуємо компанії Синева, що ми можемо це робити. Внаслідок такого обстеження ми призначаємо нашому хворому, було призначено лікування. Бета-блокатор, інгібітор АПФ, діуретик, аспірін, антагоніст мінерал-кортикоїдних рецепторів, статин. Але давайте подивимося, що ми бачимо у цього хворого на ехокардіографії. Ми бачимо з вами, що є на є преднавантаження нього 8, ну це пограничний контроль, але в нього 35 фракція викиду. Ми його лікували, а фракція викиду залишилася 34-46. Коли вже потрапила Юперіо в нашу країну, кажу чесно, спочатку навіть купували ми за границі цей препарат, тому що знали вже, що дія дуже така влучна. То давайте побачимо, Юперіо він отримує, цей пацієнт, 100 мг два рази на день. Тиск нормальний, він тримає нормальний тиск. Небівалол 5 мг отримує, розувастатин 20 мг, еплірідон 25 мг отримує, аспірін 100 мг і торасемід. Ну, деколи, коли в нього підвищується інколи тиск, він додає торасемід. Тому що Юперіо для нього все, в общем-то, регулює. І ми бачимо з вами, що після такого лікування, ми бачимо, що нашого хворого фракція викиду 45. Підвищилася фракція викиду. Інший пацієнт,
Ну, часто питають вайбері лікарів мене, чи можна старечого, похилого і старечого віку призначати ЮПЕЮ. Ну, ось приклад. Хворий 1925 року народження. Так, втома, слабкість, ангінозної болі нема, задишка, прифіз нагрузки, фібриляція перицер 7 років. Приймаю рівоксабан 15 мг. Ми бачимо з вами діяльність аритмічна, фібриляція перицер, трошки є хрипи в нижніх відділах легень, печінка у краю реберної дуги, але ось такий живот трошки як з набряком, передня брушня стінка, і набряки голені. Пацієнт отримав антагоніст мінерал-кортикоїдних рецепторів, а я вам кажу чесно. Ну, навіть такого пацієнта я вже не завжди призначаю антагоністи мінерал-кортикоїдних рецепторів, тому що так багато вже є призначення, що не завжди можна, ну, все по правилам навіть зробити. Але такий хворий отримує обов'язково в мене антидепресанти. Обов'язково. І при серцевій недостатності було декілька конгресів, коли дуже важливо, щоб хворий серцевою недостатністю отримував антидепресанти. Тому ці хворі отримує циталопрам. Ну, ви можете спитати, чому ж не сертралин? Ну, тому що, да, є дослідження сертралином відносно при інсульті, при інфаркті, інріч і садхат. Але циталопрам, навіть про те, що пишуть, що може куте удлінятися на циталопрамі, я в своїй практиці такого не бачила. Дуже часто застосовую пожилих пацієнтів циталопрам, але в них більш такий настрій. Все ж таки циталопрам емоціональну фазу збільшує. І вони більш щасливі. А вже хворі 95 років, ну вибачте, дуже важливо, щоб він був щасливий. Мабуть, на мій погляд, це важливіше, як жити, чим скільки жити. Крім того, ці хворі отримував авторосемід, ривароксабан обов'язково, нібівалол, а ось тоді він отримував еналаприл. Ці хворі отримував еналаприл. Ось, і ви можете питати, чому немає статинів. Ну, чесно кажучи, в такому віці я вважаю, що все ж таки, якщо він не отримував ніколи статини, то вже немає сенсу йому призначати статинотерапію. Ми бачимо з вами, що артеріальний тиск 140 на 90, цукрового діабету немає, дислепідемія є, фракція 45 викиду, середня знижена, а от швидкість клубочкової фільтрації 58. Тому він і отримує рівароксабан 15 мг. З'явився ЮПЕРІО. Ви знаєте, ці хворі навіть кинув приймати торасемід, кинув приймати діуретики. Як з його слов, що два дня він не виходив з туалету, тому що діуретичний ефект був дуже великий, визначений діуретичний ефект завдяки ЮПЕРІО. Так, він не може приймати ту дозу, цільову дозу ЮПЕРІО внаслідок його артеріального тиску. Починали ми з 50 мг. Далі вже пішли 50 мг два рази в день, але більше ми не можемо підняти дозу ЮПЕРІО. Це така доза залишається. Циталопрам залишається 10 мг. Ну, антагоніст мінерал-кортикоїдних рецепторів, на жаль, він забуває. Кажу чесно. Торасемід йому зараз не потрібен навіть, інколи тільки, а так вже на ЮПЕРІО йому досить, діуретичний ефект робить. Рівароксабан продовжує і небівалол. Що ми маємо? Що ми отримали? Ми отримали, що маса тіла зменшилася. Діуретичний ефект був, маса тіла зменшилася. Артеріальний тиск, да, коли 120 на 80, коли 110, але тримає нормально. Діяльність серця аритмічна, хрипів немає в легенях. Печінка у краю реберної дуги, немає, живот м'який, немає отечності, вже немає передньої брюшної стінки, набряків легень немає. Ну і діурез був підвищений в перші два дні, був дуже підвищений діурез. Шановні колеги, ну вже відбувся
конгрес по серцевій недостатності. І ми вже знаємо з вами, що повністю змінена програма лікування хворих зі зниженою фракцією викиду. І чотири препарати сучасної терапії ми маємо сьогодні з вами. Які це препарати? Ми починаємо бета-блокатор, обов'язково сакубітрил-валсартан, тобіш Юперіо, антагоніст мінерал-кортикоїдних рецепторів, інгібітор НЗКТЗ-Г2. Скажу чесно, відверто, я ще не призначала в своїй практиці хворим інгібітори НЗКТ-Г2 тим, в кого немає цукрового діабету. Ну, ще не призначала. Ось вийдуть вересні рекомендації, почну призначати. Але хворим з діабетом, вже ж це, звичайно, вже давно така рутинна практика у нас з вами. Ну, ми бачимо з вами, що це фото. Інгібітор АПФ, все ж таки в нас є сартани, бета-блокатори, блокатори мінерал-кортикоїдних рецепторів, дапагліфлазин, епагліфлазин, ну і сакубітрил, валсартан. Ну і як починати лікувати? Як починати лікувати такого важкого хворого серцевою недостатністю? Подивіться, будь ласка, спочатку стоїть АРМІ, спочатку стає Юперіо. Ну, немає Юперія. Можемо почати з інгібітора АПФ. Ну, нема. Можемо з сартани. Ну, сартанів це буде валсартан, якщо у хворого ішемічна хвороба серця. Потім, якщо для пацієнтів зі скоростю клубочкової фільтрації більше 30 мл в минуту, або креатинін менше, ніж 2,5 мг на децилітр у чоловіків, або 2 мг на децилітр у жінок, калій менше 5 мг на літр, Нью-Йоркська класифікація 2-4, можемо додати антагоністи мінерал-кортикоїдних рецепторів. Ну, тому я цьому хворому і не давала. Для пацієнтів, ми вже призначили АРНІ з вами, так, і бета-блокатор. А для пацієнтів, які відповідають критеріям швидкості клубочкової фільтрації, Нью-Йоркська класифікація 2-4, ми можемо додати з вами НЗКТ-Г2, датагліфлазон, епагліфлазон, навіть без цукрового діабету. Будемо починати лікувати навіть без цукрового діабету. Далі АРНІ з бета-блокатором, так для пацієнтів зі стійкою перегрузкою об'ємом, додаємо діуретик, титруємо діуретик. Для чернокожих пацієнтів зі стійкими симптомами, не глядаючи на АРНІ, бета-блокатор, антагоніст мінерал-кортикоїдів, навіть НЗКТГ2, можемо додати гідролазин плюс ізосорбіта дінітрат. І для пацієнтів з ЧСС, у покої якому більше 70, а ми дали вже максимальну дозу бета-адреноблокаторів, то ми додаємо з вами івабрадін. Ось така схема додавання препаратів у хворих з серцевою недостатністю зі зниженою фракцією викидаю. І це дуже цікаво, тому що важливо, яким чином один за іншим препарати застосовувати в якій ситуації. Ну, шановні колеги, Юперія забезпечує подвійну підтримку для серця, обратне ремодулювання серця. Юперія зменшує гіпертрофію лівого шлуночка навіть у порівнянні з олмісартаном. Юперія зменшує фіброз міокарду, ми бачимо з вами по СТ2 показнику. Юперія зменшує апоптоз кардіоміоцитів, ми бачимо з вами по тропаніну Т. Юперія підвищує захисний механізм та насосну функцію серця. Юперія сприяє швидкому, зворотньому ремодулюванню серця і зниження рівня натріотічного пептиду і проб'ємпі в порівнянні з еналаприлом. Юперіо продемонстрував значне зниження ризику раптової серцевої смерті у порівнянні з еналаприлом на 20%. І Юперіо показаний пацієнтам серцевою недостатністю зниженою фракцією викиду на будь-якій стадії захворювання. І ми бачимо парадигм heart failure, pioneer for heart failure, evaluation heart failure, transition prove heart failure. І
препарат Юперіо першого вибору у пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю з зніженою фракцією викиду, про що нам каже дослідження Паанія. І кажуть чесно, своїм хворим я починаю лікування з Юперіо, тому що ну, я бачу ефект. Ефект, коли я дійсний ефект, коли спочатку починаю лікування вже з Юперіо. Шановні колеги, я вам дякую за увагу. Я дякую і компанії Novartis, і компанії Синева, які якраз отак от разом нам допомагають лікувати наших хворих з серцевою недостатністю, зі зніженою фракцією викиду.